23 травня ми відзначаємо День Героїв України, який нагадує нам про великий внесок кожного героя у збереження незалежності та цілісності нашої країни. Цей день символічний. У Бродах на центральній площі міста відкрили алею, присвячену вірним захисникам Бродівської громади. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. У цій війні загинули тисячі військових та мирних жителів. Серед них 135 героїв Бродівської громади. Родини загиблих захисників, їхні друзі, військовослужбовці, побратими, учнівська молодь спільно з духовенством громади згадали у молитвах усіх героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана героям України.